Універсальна їжа – поживна, підігріта, готова до споживання та у власній упаковці. Все це про материнське молоко. В Україні розпочався тиждень підтримки грудного вигодовування. Його в нас відзначають вже 27-й рік поспіль, аби нагадати про користь годування грудьми як для дитини, так і для жінки. Тему продовжить наша Ірина Некорович. Щороку з 1 по 7 серпня у понад 150 країнах світу відзначають тиждень підтримки грудного вигодовування. Традиційно до глобальної кампанії приєднуються й українські медики. Дружній до дитини. Саме такий статус має обласний перинатальний центр. Новоспечених матусь тут навчають годувати грудьми. Перші дні у матусі виділяється так зване молозиво. Його дуже мало, але воно дуже корисне. І в перші дні матусі наші панікують, що в них немає молока, тому ми їх заспокоюємо і пояснюємо, що це нормально. Потім молозиво переходить в перехідне молоко і переходить в звичайне молоко. Ми це матусям пояснюємо, як годувати, в якому краще положенні, як прикласти, допомагаємо їм. У пологовому саме ранковий обхід. Пані Іванна, як себе почуваєте? Доброго дня, дякую, все добре. Лікар вкотре за два дні, відколи Іванна стала матір'ю, нагадує жінці, чому годувати власним молоком. Це корисно, зручно та навіть вигідно. Ви народили дитинку, так? І не думаєте, вам піти в магазин, купити суміш таку, яку кашу, тисячу питань, нема відповіді на ці питання. А в молочку збалансовані всі мікроелементи, всі поживні речовини матінкою природою, і не треба нічого думати. Ви витягнули грудь, погодували, дитина задоволена, ви отримали задоволення і посміхаєтеся. Про інші варіанти вигодовування молода мама і чути не хоче. Цей момент, він, напевно, незабутній, тому що це таке, що на ціле життя. Ну, дивлячись на таку крихітку, ти розумієш, що можна витерпіти будь-все і будь-що. Власним молоком жінка планує годувати новонародженого сина щонайменше 2 роки. Тому що грудне вигодовування зміцнює організм дитинки, на відміну від суміші. Ми всі хочемо, щоб дитинка була здорова. І це прекрасно, це дуже прекрасне відчуття. Це такі відчуття дуже класні. А от Ірина із сусідньої палати народила вже вчетверте. Усіх дітей вигодовувала грудьми. Це як в будь-який час дуже зручно. Ти в дорозі, дитинка хоче їсти, і ти в будь-якому місті, в будь-який час можеш їй погодувати. Плюс дуже зручно вночі, тому що не потрібно вставати, готувати суміші, бутилочки, водички. Ти просто взяв дитинку і погодував, і дитинка щаслива. Тим часом лікарі розвінчують міф про те, що молоко може зникнути від стресу. Ба більше, завдяки тісному контакту матері й дитини, годування заспокоює обох. Тому в час війни це велика перевага. Багато жінок наших вимушені бути в дорозі, вимушені залишати своє місце проживання. І грудне молоко – це те, що їм допоможе підтримати свою дитину і підтримати себе в цій нелегкій дорозі. Суміш дозволяють використовувати лише жінкам із протипоказаннями до вигодовування, наприклад, з ВІЛ. Ми це стараємося, щоб тих сумішів не бачити навіть. Діти, які виросли на материнському молоці, кажуть, медики мають міцніший імунітет. А для жінок годування грудьми – це один із способів берегтися від раку яєчників та молочної залози. Навіть косметичний ефект грудей має такий набагато кращий. Так, після того в жінки, яка годує грудями. Це неправда, що жінки кажуть, що коли вони багато годують грудями, що в них будуть якісь там такі будуть косметичні дефекти. Це все неправда. Грудне вигодовування популярне і серед знаменитостей. Зірки не соромляться викладати у соцмережі знімки з дітьми, яких прикладають до грудей. Серед таких сміливців – співачка Мама Ріка, Анастасія Приходько, Наталка Карпа. А топ-модель Мара Мартін узагалі вийшла на подіум з новонародженим сином. Вона несла на руках малюка і годувала його грудьми перед камерами і глядачами.